Добрий вечір. Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Я хочу попередити, що наш перший твір, незважаючи на те, що він такий трагічний і часто використовується на таких подіях, можливо, не дуже радісних. Ми почали наш концерт з нього не тому, що весь концерт був такої музики, а тому, що ми цей дійсно твір дуже любимо. Цей твір дуже хотілося його заграти, а фактично ні день, ніж на початку його пізніше заграти в нашій кохані не могли. Це звучало адажіо «Аль мелодія», який, я впевнений, всі ви впізнали. Твір, який виконують зараз і естрадні співаки, і який давно вже став золотим фондом класичної балкової музики. Мені дуже приємно сьогодні знову бути в Луцьку після тривалої перерви, тому наш концерт називається «Повернення Будулая». Але, звичайно, що, можливо, розчаровані ті, хто хотів побачити сьогодні на сцені справжнього Будулая, бо Будулай сьогодні замість Будулая я. Thank you.
асцент викликає завжди сльозу, коли він вертається додому, там така сцена, його виглядає ладно, так? Він іде і з ним тут діти. Пам'ятаєте, одна дитина, потім біжить друга дитина біля нього. І ви знаєте, мене неодноразово називали циганом. Наші добрі люди, які бачили мене з дітьми, коли я подорожую в Україні. Якось в Європі до цього відносяться більш так тепло, а в нас було цигани, там я діли гроші дають. Ну, діти ж ростуть, ми старіємо, діти ростуть. І сьогодні я, як той Дудлай, привіз дітей не лише для того, щоб просити гроші, а щоб вони вже працювали. Мені дуже приємно сьогодні, що перед вами виступить мій син Роман Судко, найстарший. У мене троє. Це найстарший. Я не вірю. Він грає на фортепіано. Навчається він в Львівській десятирічці, в музичній школі спеціальній, імені Соломії Кшаницької, у викладача Юрія Івановича Мойсака. Він вже є переможцем всеукраїнського відкритого конкурсу «Волюбі», осінній листопад, і вже грав, виступав з оркестром, навіть у Львівській філармонії. У нього сьогодні дебют на такій поважній сцені, як ваша, з таким прекрасним колективом Кентаві. І я надіюся, що його гра вам також сподобається. Борднянський концерт для фортепіано з оркестром «Ремажор». В одній частині цей концерт виконує у супроводі камерного оркестру «Кантабілі» Роман Шутко. Thank you.
Thank you.
будете асоціюватися як одне з найкращих міст. А зараз виступить ще одна дуже талановита дитина. Не моя, але всі талановиті діти, вони наші. Тому що талант – це є те, що, мені здається, притаманне саме нашій нації, нашому українському народу. Те, що відрізняє нас, можливо, від більш розвинутих країн. Те, що ми так експортуємо на весь світ. І скільки від нас не їхали наші співвітчизники, не залишалися там, все рівно народжуються нові, нові, нові. Здається, у нас такий бездонний, бездонна криниця, звідки ми черпаємо ці таланти. Де вони виявляються? Зараз перед вами виступить Павлюк Василько, який навчається в загальноосвітній школі села Софичне, в Кашинському районі. І він долає кожного тижня, а то й два рази на тиждень, багато кілометрів, щоб приїхати до Луцька і позайматися вокалом з його викладачем, художнім керівником Волинської філармонії, знаним музикантом Юрієм Максимом. І він уже є, Василь вже є володарем гран-при всеукраїнського конкурсу «Крок до зірок». Зараз, як стипендіант проєкту «Музичні вечори Остапа Сучка», він виконає пісню «Любіть Україну». Слова Володимира Сосури, музика Юрія Максима. Концертмейстер Світлана Мішенька.
Лесня, так як ви, значить, артист чогось вартий. Але цей є матеріальне задоволення, стипендія. Ми завжди проблема з конвертом. Але знаєте, конверти купити можна, головне, щоб було що туди класти. Бо бувають такі конкурси, коли артисти там дають усі конверти, а потім кажуть, ви потім до нас, організатори, пізніше підійдіть, ми вам дамо, просто зараз немає. І так артисти бігають з організаторами по сей день. Я так кажу до нового конкурсу, мені до тепер ви повинні ще робити. Це, власне, стипендія. Thank you.
інструменталісти 18-го, 19-го, частково 20-го століття залишилися в пам'яті і історії, мабуть, в першу чергу тому, що вони писали власну музику. Це і Шопен, і Ліст, і Паганіні, і Сарасат, і Венярський, і Єтан. Можливо, ми б їх і не знали, або не пам'ятали, знаєте, якби, крім того, що вони були досвідченими музикантами, вони не власне не були композиторами. І вони живуть дотепер, тому що їхня музика виконується, вона популярна, вона блискуча, віртуозна. І я подумаю, якщо я хочу залишитися в історії довше, ніж на той час, коли я сам граю, треба починати щось писати. Але знаєте, писати легко сказати, складніше зробити. Тому я пішов легшим шляхом, і я вирішив почати з того, що буду переробляти, обробляти твори від себе, для себе, і зробити написані чи не написані. Зараз прозвучить твір, який всі ви знаєте, який має дуже багато версій для різних інструментів, і навіть для скрипки є принаймні три. Є версія Ватсмана, є версія Сарасати, є версія чеського композитора Степаряти Для. Ці дві грають і на акордеоні, і на баяні, і на гітарі, ну і, звичайно, Сарасати. Це є невмируща музика Жоржа Бізе з опери «Кармен». Власне, ці всі згадані мною обробки я доробив, переробив. І зараз хочу показати той мінегрет, який вийшов. Але знаєте, в будь-якому разі я не хочу, щоб ви вийшли після концерту, і хтось не дослухає. І мені на одному з концертів таке казали, знаєте, ваш твір нам так сподобався, яка мені не міється все. Thank you.
Thank you.
Венеції карнавал. Я неодноразово бував у Венеції, але дуже мені хотілося поплавати на гондолі. Що це таке бути у Венеції і плавати на гондолі? Але для мене це було задорого. І допомогла криза, яка прийшла в 2008 році, і ці гондольєри стали більш вступливими, стали торгуватися, і за 150 євро, як раніше ми хотіли, ми покаталися всього за 50. Усього. Аж 50. Для мене аж 50. І ви знаєте, гондольєр співав мені цю пісню. І я можу сказати, що я граю краще, ніж не співаю. Я вам дарунок, дарунок
Остапа Шутко. Thank you.
Thank you.
Time to say goodbye. Друг нас каже, до побачення. Через музику.
аура, особлива атмосфера. Я не знаю, що її створює. Чи земля, яка тут і мені вводила, чи історія цього Волинського краю, багата різними постатями і подіями. Чи люди, ми з вами, які приходимо на концерти, які граємо, які організовують ці концерти, які тримають в прекрасному стані це приміщення, цей зал, тому тепло, завжди, тому хочеться грати. Принаймні, я бачу, що в руках не йде куди. І я ще раз хочу подякувати всім, в першу чергу вам, хто сьогодні прийшов. Хочу подякувати прекрасному колективу, його керівнику, Тому Михайловичу Марінцю. Дорогу Марінцю! Подумайте, можете.